Артур, а что у тебя из необузданного сегодня? У меня из необузданного, друзья, наша необузданная коллега, ее необузданная энергия, обаяние, очарование и всевозможные девичьи прелести, которые так красиво упакованы в интеллект и юмор, это Даша Селфи, о ком я говорю. Итак, у нее новая серия приключений в Верховной Раде, и под ее натиском Верховная Рада падает. Народные депутаты сдаются, поднимая руки вверх. Для чего они их поднимают? Чтобы поднять повыше Дашу Селфи. Смотрите сами. Сегодня у меня в Верховной Раде выдался замечательный день. Депутаты и на руках носили, и комплиментами осыпали. Я гарно посмехаюсь. Дуже гарно. В общем, мне понравилось. Смотрите. Сегодня смотрела телевизор, и мне так не понравился один депутат, прям вообще. Ладно, что я себе да о себе. Давайте же узнаем, что не нравится депутатам в женщинах. Я так рада вас бачити. Як я, вона і не уявляє. Серйозно? Да. А як серйозно? Серйозно. Да, дуже серйозно. Назовіть три качества в женщині, які вас роздражають. Женщин? Негативних качеств? Нет. Теми, с кем я общаюсь, те меня не раздражают, а других я не знаю. Раздражает, коли женщина, жінка, вона скучна. Коли зла і коли я дуже. А таких багато ж, так? Да, В першу чергу дратує дурість. Палка для селфі. Ти злишній любопитець. Не знаю, непостоянство. Безвідповідальність. Мабуть, зухвалість, нав'язливість. Це ви про мене зараз? Ні, просто про будь-яку жінку. Гаразд. Дія я гарно посміхаюся? Дуже гарно. Ледачість. Занудно. І коли крикливо. Мені в жінках все подобається. А раздражает, когда спрашивают, где ты, когда будешь? Ні, це нормально. Це пов'язано з природою жіночою. Цікавість. Боже, так класно, що ви це розумієте. Це не всі на самом деле розуміють. Я це вітаю, це нормально. Дівчатки бувають капризні. Так це всі дівчатки капризні. От це роздражає. Знаєте, саме головне, треба чітко розуміти, що жінка – це божество, яке треба обожнювати. Все. А три качества, какими должен обладать мужчина, чтобы нравиться всем женщинам, как вы думаете? Ключове – це дотримувати слова. Перше – це, напевно, якась внутрішня харизма. Друге – це… Чому він так на вас дивиться? Думаю, що чоловік повинен бути сам собою. Гарний. Раз. Якщо трошки гарніше за обезьяну, вже гарне, як кажуть. Це належний зовнішній вигляд. Чувство юмора. Мають бути розумними, все ж дуже просто в житті. Я думаю, що він повинен чітко відчувати, з чого хоче жінка. І третє, напевно, відповідна спортивна форма. Тримати себе в формі – це правильно. А ви займаєтесь? Чисто так, фізкультурою. А скільки ви зараз можете віджатися? Или подтянуться? 60. 60? 60. Серьезно? Серьезно. 35. 20, зараз може менше чуть-чуть, але так. Не менее, наверное, 50 раз. А как мы можем вашу силу проверить? Женщину можете на руки поднять? Да. Ой, и як, скільки я важу? Нехай буде 50. Завидуйте. Ой, классно. Я всегда мечтала, чтобы меня депутаты на руках носили. Бачите. Знаете, сколько сейчас моих подружек будет мне завидовать? Да. Спасибо, можете меня поставить. Люди, не стесняйтесь задавать вопросы депутатам. Поверьте, они не только на них ответят, но еще и на руках вас носить будут. Как меня. До завтра, мои хорошие.